8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 порушення тиші зафіксували на Донбасі за минулу добу. Противник з гранатометів накривав вогнем українські позиції біля Золотого 4. Широкиного зі стрілецької зброї бив поблизу Водяного. Втрат серед наших військових немає. Про обстріли з боку найманців українська сторона повідомила в ОБСЄ. Смерть за невідомих обставин у Грузії. Загинув український альпініст Петро Борис. Львів'янин підкорив гору Тетнульд за вишки майже 5 тисяч метрів у регіоні Верхня Сванетія. Після сходження його знайшли мертвим. Обставини смерті українця розслідують. Майже 1400 випадків інфікування ковідом зафіксували в Україні попередньої доби. Найбільше у Києві, на Харківщині, Дніпропетровщині та в Чернівецькій області. Ушпиталили 900 хворих, 17 пацієнтів померли від ускладнень. Проти коронавірусу напередодні щепили майже 70 тисяч українців. Загалом повністю вакциновані вже понад 4 мільйони громадян. Зі скандалу розпочався навчальний рік для студентів Національного авіаційного університету. У мережі з'явилися світлини гуртожитку, в який заселили майбутніх космонавтів і льотчиків. Кімнати, де живуть студенти, порівняли із СІЗО та декораціями до фільмів жаху. Натомість у самому виші світлини назвали фейком. І навіть запросили журналістів на оглядини. Чия правда, з'ясовувала Анна Філь. Один із найкращих вишів країни – Національний авіаційний університет. Його гуртожитки останніми тижнями наробили чималого галасу у соцмережах. Студенти викладали ось такі відео. Класно. Адміністрація науки світлини спершу назвала фейком, але після того, як студенти повторно виклали фото з жахіття, в яке їх поселили, зрештою визнали – проблема є. І навіть погодилися запросити журналістів до того самого 11-го гуртожитка. Тут живуть майбутні айтішники. Будівля зовні помітно застаріла, всередині впізнаємо обдерті зеленуваті коридори. Вікторія мешкає тут уже 5 років. По ремонту це найкраще. Тому що в нас і меблі досить нові, а в інших кімнатах гірші. У кімнаті дівчата живуть удвох, ремонтують, що можуть. Наприклад, сантехніку полагодили власним коштом. Це все мінялося, але опять, видите, опять течуть все. Виконувач обов'язків директора студмістечка винуватить попередників. Мовляв, колишня адміністрація замість того, щоб ремонтувати гуртожиток, поклала дорогу мармурову підлогу в навчальному корпусі. А ще залишила у спадок такі борги за комунальні послуги, що студмістечку погрожували відключити світло і воду. Студенти платять за проживання 520 гривень на місяць за одне ліжко-місце. Враховуючи комунальні витрати, які подорожчали на 60%, враховуючи заробітну платню, яка збільшилася. Але вартість проживання при цьому вона там не збільшилася. ОМОН пояснюють, протягом 30 років незалежності держава на питання гуртожитків заплющувала очі. Нових майже не побудували. Якщо гуртожиток побудований, наприклад, в 30-х, чи 50-х, чи 60-х роках минулого століття, в повному обсязі, це дуже дорого його привести до сучасних норм. Можливо, навіть дешевше побудувати нові. Нині ж в уряді підготували програму відновлення та розбудови мережі гуртожитків. Планують реконструювати старі і будувати нові. За 3 місяці документ має затвердити Кабмін. Потім кошти на програму закладуть у державний кошторис. Ймовірно, вже на 2023 рік. Про які суми йдеться, ще не порахували. Це дійсно великі гроші. Я думаю, що тут щонайменше декілька мільярдів, найбільш очікувано 15-20 мільярдів, хоча ця система проковтнула б і набагато більше коштів. У планах урядовців позбутися гуртожитків коридорного типу, а в нових – обладнати спортзали і кімнати для відпочинку. Але навіть нинішні першокурсники покращення вже не дочекаються, адже будівництво розраховане до 2026 року. Анна Філь, Василь Сініцин, Богдан Савруцький, Сергій Мясоєдов, телеканал «Інтер». Майже 500 українських зоозахисників прийшли зі своїми улюбленцями на марш за права тварин. Акція відбулася напередодні в різних містах. Підтримали її навіть полярники. Як усе було, бачив Кирило Воронко. Захист слабких – справа сильних. Це головне гасло на щорічному всеукраїнському марші за права тварин. З 500 учасників акції зібралися в парку Шевченка, аби привернути увагу до захисту звірів. Вимагають покласти край жорстокості та вберегти тварин від знущань.
Дуже багато хто вважає, що вже цирки з тваринами заборонені, але насправді це не так. Законопроект ще не прийнято. На розгляді зараз є кілька законопроєктів, які вже дуже довго там лежать, але їх не розглядають, не приймають. В тому числі це законопроекти, які стосуються заборони цирків з тваринами, закриття хутрових ферм, а також закриття притравочних станцій. Зоозахисниця Ольга вперше на заході і не сама. Нещодавно свою нову подругу Берту врятувала в метро. Собака сама мандрувала підземкою і коли намагалася піднятися ескалатором, поранила лапу. Ми, власне, кинулися до неї, повезли до ветеринарки. Ми намагалися знайти господарів, але ось ми, власне, шукали-шукали. Було там більше 400 репостів. Ніхто за нею так і не повернувся. Ми припускаємо, що її могли викинути заводчики, тому що в неї є, ну, в неї є клеймо, номер. Більшість зоозахисників на марш прийшла зі своїми улюбленцями. Окрім гуманного ставлення, закликають не купувати породистих тварин, а брати в притулках. Я теж беру з собою, тому що я хочу закликати людей брати собак саме з притулків, бо їх там дуже багато, вони страждають, насправді вони найкращі собаки, і вони варті того, щоб їх забирати звідти і створювати з ними сім'ю. Одночасно марш відбувся в 30 містах країни. До акції долучилися також науковці на станції Академік Вернадський, що в Антарктиді. Ми зранку отримали фотографії на фоні снігу і попрошу зазначити, що науковці там стоять не в хутрі, вони стоять в звичайному одязі. Власне, ця подія вона призвана розповісти людям про проблеми, які є з тваринами, тому що ми живемо в інформаційному шумі і дуже багато чого не помічаємо. Зоозахисники пройшли центром столиці від парку Шевченка до Верховної Ради. Це вже четверта акція за права тварин. Організатори та активісти щиро переконані, що Україна – це гуманна країна, тож влада підтримує їхні ініціативи. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер». До Умані відзначити юдейський Новий рік Рож Гашана прибули 25 тисяч хасидів. Святкуватимуть вони біля могили свого праведника, цадика Нахмана. Гуляння розпочнуться сьогодні ввечері і триватимуть до середи. За охороною порядку стежать посилені загони українських поліцейських і понад десяток ізраїльських. Паломники, вони всі паломники, але серед паломників різні люди бувають. Це ми повинні розуміти. Головна мета – це забезпечити безпеку. До 64 зросла кількість жертв урагану Айда. Найбільше загиблих у Нью-Джерсі та Нью-Йорку. Негода принесла з собою зливи, повені та суви ґрунту. Сотні людей опинилися у пастці у власних автомобілях і домівках. І нагадаю, Айда вирувала на півдні США тиждень тому. Ураган потрощив будівлі, повиривав дерева та порвав лінії електропередач. Упродовж тижня без світла залишилося близько мільйона домоволодінь. 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше в Індії, Великій Британії та США. Померли 6 тисяч хворих. Німеччина перетнула позначку в 4 мільйони інфікованих. Водночас країні вже вдалося повністю імунізувати 60% населення, а це понад 50 мільйонів жителів. Міністр охорони здоров'я Німеччини заявив, що до кінця року виділять 100 мільйонів доз вакцин для інших країн. В Амстердамі мітингували проти карантину. У ході взяли участь близько 50 тисяч людей. Протестувальники тримали плакати «Свободу» та «Геть коронавірусний сертифікат» і виступали проти вакцинації. У Нідерландах вже пом'якшили більшість обмежень, а решту уряд збирається переглянути 19 вересня. А в місті Цетине в Чорногорії сотні людей вийшли на протест проти інтронізації митрополита Сербської православної церкви. Щоб завадити церемонії, спорудили барикади на під'їздах до міста, скандували «Це не Сербія» та «Хай живе Чорногорія». У правоохоронців жбурляли каміння і петарди. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Внаслідок сутичок травмовані два десятки поліцейських. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.